Ваш вибір зроблено, а отже, і ваші голоси більше не зараховуються. У цю мить мені завжди хочеться зупинити час. Панове судді, ви чудово розумієте, про що йдеться. Зараз традиційно я запрошую вас приєднатися до вихованців, які дуже чекають на вашу підтримку за лаштунками. За правилами, взяти участь у наступному ефірі зможуть лише 9 учасників. Це означає, що 8 тих, хто набрав найбільшу кількість ваших голосів, без перешкод потраплять у наступний етап. І ще 2, ті, кому забракло вашої підтримки, змагатимуться за право залишитися у проєкті, виконавши пісню «За життя». Після цього вже суддям доведеться вирішувати, хто із номінантів покине проект. Отже, я запрошую на сцену 10 найкращих співаків 6 сезону і їхніх стривожених наставників. Ігор Кондратюк та хлопці Костя і Андрій. Ні-ні, Аліна та наставниця дівчат Ніно Катамадзе. Андрій Хливнюк разом із своєю командою Епелец, Спаркл і гурт «Біла вежа». Сергій Сосєдов і його підопічні старші за 25. Крістіне, Богдан і Наталя. Я хочу, щоб ви пам'ятали тільки одне. Ви всі вже переможці, тому що ви всі в «Х-факторі», ви всі на цій сцені. Але зараз я у довільному порядку назву імена лише тих, кого наші глядачі прагнуть почути наступного тижня. Отже, сьогодні шанувальники не залишили на призволяще. Наталю Попазоглу! Наталю, вітаю тебе! Хвилювання позаду. І для учасника... Ні-ні, ну тобі це. Вітаю, Ні-ні. Сьогодні
не доведеться співати пісню «За життя» учаснику, котрого звуть? Андрію Інкіно! Вітаю, Андрія! За тиждень на сцену X-Factor вийде... Вийде «Епулец». Хлопці, вітаю вас. Глядацької любові і підтримки сьогодні вистачило. Кості Бочарову! Костя, вітаю тебе! Ігору, я тебе вітаю. Вдало закінчився цей вечір. І для учасника. Для Аліни Паш. Аліна, вітаю тебе. Ніно, вітаю тебе. Гарна новина. Зараз чекає чекає на Богдана Собика. Богдан, вітаю тебе, Сергію. Вітаю. Останнім щасливчиком на сьогодні стане
стане Біла Вежа! Хлопці, вітаю вас! Ну що ж, дівчата, Крістіна, прошу, підходьте до мене. Крістіна і дівчатки Спаркл. Сергію, Андрію, прошу займати своє місце. А от таким стало рішення наших зрителей. Так вони чувствують сьогодні. Я зараз дуже прошу вас зібратися і дуже достойно спіти ваші пісні за життя. Сейчас это решающий момент, и вам нужно сделать все возможное. Прошу, вы можете начинать готовиться. За нашими правилами, номінанти самостійно обирають та готують пісню за життя. Після того, як Крістіне і гурт «Спаркл» скористаються шансом захистити себе, судді вирішать, хто йде з проєкту, а хто буде продовжувати боротьбу далі. Панове судді, я розумію, що важко говорити про щось, але я не можу вас не запитати, чому, на вашу думку, саме ваші підопічні сьогодні опинилися у зоні ризику. Сергію, ви перший. Ви знаєте, ну пусть зрителі самі держать ответ за то, за кого вони голосують или не голосують. Вот ви спрашивали мене, чому там за моїх не голосують, і там і мої не побіждали, да, в сезонах. Ну, это не ко мне вопрос. Вопрос к зрителям, опять-таки. Опять, как видим, две грузинских творческих единиц, да, коллектив и моя Крістіне, не хотят голосовать за Грузию. Ну вот и ответ вам. Я вас зрозуміла, Сергію. Андрію, якої думки? Ви знаєте, в чому суть? Ті, хто справді мають рівень, ті, кого можна буде з часом назвати представниками, вибачте за банальщину, елітарного якогось естрадного мистецтва. Ті, хто доросте і зможе показати себе, не завжди підходять під масовий смак. І ми зараз маємо унікальну можливість, коли дві одиниці майже рівні по своїй важливості, силі, цікавості і вмінню співати, сперечаються за місце, якого обидві достойні. Але якщо ви говорите про те, що вони дуже сильні, що ви можете сказати про тенденцію, що вже третій ефір поспіль тільки грузинські виконавці потрапляють у номінацію? Ну, дивіться, справа в тому, що ці два колективи вилітають, тому що я в Грузію поїду післязавтра, і мені треба, щоб хтось зі мною там, ну, якусь провів екскурсію мінімальну. І, ну, так. А чого за них не голосують? Не знаю, я не впевнений. Якщо вже українці розлюбили Грузію, то я емігрую. Я вважаю, извините, я як грузинка включусь, я вважаю, що це неправильний підхід. Там голосують за музику, не за страну. О. І за чувства, і за серце. Браво, браво, браво. Так що... Ти вважаєш, Ніно, що і у Крістіни, і у групи «Спаркл» була плохая музика? Ні, а у всіх була шикарна прямо от музика, ні, в твоєму розумінні? Ні, просто хто сидів перед телевізором, було більше слушателів, які голосували за інших колективів. А зараз так вийшло. Я категорично не приймаю такой подход, потому что
Иначе мне нужно встать и уйти из-за грузинов. Просто люди... это любовь первого взгляда, Украина и Грузия. Не стоит об этом делать акцент. Нино, самое мы, главное, Икси, это территория любви, это Нино, музыка. Я тебе благодарна за ответ, но дело в том, что об этом говорят и спрашивают наши зрители. И мы имеем право об этом поговорить. Честно, как мы честно говорим обо всем. Но мы же поэтому имеем не право. Принимай этого на свой счет. Мы тебя очень не, не, любим. Не, не. Я также мы любим всех наших участников, независимо от национальности. Yeah.